Моє вітання, розпочинаємо інформаційну добу. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара відбулася презентація проєкту «Гордість Херсонщини». Там побували кореспонденти Суспільного. Ініціатор проєкту «Гордість Херсонщини» Олег Олексюк розповів про його мету. Хочемо представити людей, тих особистостей, які живуть і працюють у нас на Херсонщині, і які дійсно несуть у собі своєрідну гордість за те, що вони є. Тому що я, наприклад, коли взяв каталог там «Кращі твори України за 16-17 роки», то там я побачив саме картини Інни Красновської «Кафтан», яка сьогодні буде, ми її першу будемо представляти. І відповідно її картини, такі як «Берегиня», як, наприклад, «Кавун дерево», чи то там «Хата дідух», це своєрідна така поезія візуальна, яка допомагає, скажімо, нам представити зовні, десь на інших, можливо, і континентах, нашу місцину, що ми живемо тут, на Херсонщині. Інна Красновська-Кафтан живе у Каланчаку, 30 років працює у бібліотеці. Жінка розповіла, весь вільний час присвячує творчості. Малюю я з дитинства, наскільки себе пам'ятаю, з 5 років. Руки ніби самі малюють. Якісь гени предків, мабуть, в мені і співають, і малюють по сьогоднішній день. Немає ні одного дня в моєму житті, щоб я вечором, тому що дню робота, нема коли, щоб я не малювала. Але це не просто малювання, а різні напрямки. Це і пластилін. Я ліплю пластилінові картини. Це розпис по дереву, це і акварель, це і що душа потребує, той творим. Я представляю свої роботи вже на протязі 4 років Спілки народних майстрів України. І роботи, які ввійшли в перелік кращих творів України, вони раз на рік проводять виставку всеукраїнську «Кращі твори народних майстрів України». Інна Красновська-Кафтан не тільки малює, вона співає у ансамблі «Южаночка». Ми прийшли познайомитися з творчими людьми, а саме познайомитися з художницею. Пані Інна на нас справила велике враження, і ми в дуже такому захваті від цього заходу. Я прийшла на захід до співачки, художниці. Вона приймає участь в ансамблі, вони дуже гарно співають. Вона представила 2 свої картини. Мені сподобався її посил, який вона до нас донесла, те, що потрібно залишатися світлою, доброю людиною в наш складний час. Аліна Макляк, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. Відродження геральдики на Херсонщині. Про це говоритимуть сьогодні у кризовому медіа-центрі у Херсоні. Більше про зібрання нам розповів краєзнавець Олексій Паталах. Відбудуться громадські слухання з приводу питань відродження історичного герба Херсонщини. Річ у тому, що це питання назріло ще буквально з проголошенням незалежності. Тому що, в принципі, Херсонщина завжди фігурувала під своїм губернським гербом, навіть на великому гербі Української Народної Республіки, або в неодноразово виданих у Канаді календарях герби українських земель. До речі, в 90-му році в Русі продавали такі календарі, примірник його у мене зберігся, і там якраз Херсонщина показана під своїм губернським гербом. На заході працюватиме наша знімальна група, більше подробиць у новинах. Сьогодні у Херсоні з 18 до 18.30 перекриють рух транспорту на проспекті Ушакова від площі Свободи до вулиці Перекопської та на вулиці Перекопській від проспекту Ушакова до провулку Військового. За цим маршрутом пройде марш пам'яті героїв Прут. Це вся інформація на цю годину. До зустрічі о 8.00.